Коли Україна отримає танки західного зразка, який він? Вітчизняний ударний дрон, деталі розробки якого тримають у секреті, і здорожчання харчів? Наскільки? Відповідь у єдиних новинах. Цей випуск для вас підготувала команда «Ми Україна». У студії Віра Свердлик. Вітаю. Окупанти готуються до оборони Енергодару. Вони вже перетворили у військову базу Запорізьку атомну станцію, а тепер облаштовують казарми та склади з боєприпасами у підвалах житлових будинків. Про активність ворога повідомляють в Енергоатомі, посилаючись на дані місцевих жителів. Вони помічають, що загарбники постійно заносять у підвали житлових будинків якісь великі коробки, ймовірно, зі зброєю чи вибухівкою. Роблять це переважно в темну пору доби. А наглядачі стежать, щоб з вікон їх не побачили очевидці. Лише в місцевому управлінні соцпрограми селилися півсотні російських військових. Вони не лише готуються до оборони. Напередодні у Генштабі ЗСУ зазначили, Росія може розпочати і наступ на лівобережній частині Запоріжжя. Зокрема, в Мелітополі окупанти відшукують місцевих, які можуть чинити спротив. За словами мера міста Івана Федорова, російські військові перевіряють телефони мелітопольців, шукають будь-які натяки на співпрацю із ЗСУ. В телеграм-каналах загарбники навіть створили чат-бот, де можна надсилати інформацію про людей із проукраїнськими поглядами. Крім того, окупанти перевдягаються в цивільний одяг та в прямому сенсі підслуховують розмови місцевих на вулицях та в магазинах. Інколи навіть навмисно провокуючи на емоції людей, щоб віднайти незгодних з окупацією. Нині найгарячіше на фронтах Донеччини, окрім Соледара, за який точаться бої, окупанти поливали вогнем ще 10 міст та сіл на Бахмутському напрямку. Дві ракети запустили по цивільній інфраструктурі Костянтинівки, ще 8 по позиціях українських військ. Та, як зазначають у Генштабі, українські військові дають гідну відсіч ворожій армії, яка продовжує зазнавати втрат. Зокрема, до Соледару росіяни прокладають собі шлях просто трупами своїх же солдат. Від самого міста, яке противник обстрілює з усіх видів озброєння, залишилися просто руїни. Триває важка битва і за інші міста та села на Донеччині. Українські захисники тримають оборону, заявив у своєму відеозверненні президент Володимир Зеленський. Хоч ворог і зосередив найбільші свої сили саме на цьому напрямку, наші воїни, Збройні сили України, усі сили оборони і безпеки захищають державу. 324 дні повномасштабної війни, а як все змінилося для Росії? Вони там вже гризуться між собою за те, кому приписати якесь там тактичне просування. Це чіткий сигнал невдачі для ворога. І це ще один стимул нам усім, щоб більше тиснути на окупанта і щоб завдати ворогу більше втрат. Двоє загиблих і двоє поранених – це наслідки чергового обстрілу окупантами Харківщини. У селищі Дворічна ворожа артилерія поцілила у приватні будинки. Біля власного двору загинули дві жінки – 59 та 64 роки. Попередньо росіяни гатили по мирному селищу з Градів. Поранену доправили до лікарні, допомога медиків знадобилася і жителю Куп'янська. Місто сьогодні знову опинилося під ударом росіян. Як повідомив голова обласної військової адміністрації, був обстріляний п'ятиповерховий житловий будинок. І російські окупанти невтомно атакують населені пункти Херсонщини із артилерії, танків і мінометів. Херсон і його передмістя за останню добу обстріляли щонайменше 7 разів. Ворожі снаряди влучили у приватні і багатоквартирні будинки. В Антонівці на вулиці Шахтарській, ми зараз бачимо на відео, майже всі будинки зруйновані, люди залишилися взимку без житла. Вночі загарбники обстріляли комунальну автобусну базу, поранення отримав охоронець. Росіяни понівечили 16 бусів, легкові авто, складські будівлі. Уламки снарядів завдали шкоди електромережам. Енергетики нині відновлюють живлення.
І в Нікополі ворог пошкодив щонайменше 4 багатоповерхівки. Окупанти били по житлових кварталах зранку з автоматичної гармати БМП-2 та ввечері зі ствольної артилерії. Повідомляють про це у Нікопольській районній військовій адміністрації. Люди не постраждали. Просто зараз в регіоні триває загроза артобстрілу, тож військові просять жителів прибережних територій провести ніч в сховищах або ж скористатися правилом двох стін. Цей рік вирішальний, не можна гаяти час. Україні потрібні танки, артилерія та нові санкції проти Росії. На цьому наголосив Володимир Зеленський, виступаючи перед парламентом Литви. До литовських законотворців український президент звернувся у День свободи. Сьогодні 32-га річниця штурму радянськими військами Вільнюської телевежі після проголошення виходу Литви зі складу СРСР. Тоді, коли вашим людям довелося захищати своє національне життя проти радянського реваншу, було неможливо розтягувати це у часі. Треба було діяти тут, діяти зараз, щоб захиститись. Ваші люди так і діяли. Литовські серця повністю змобілізувались. І це було запорукою вашої тодішньої перемоги. Зараз потребуємо ще більшої змобілізованості і в усьому вільному світі. І тільки так можна покінчити з повномасштабною агресією. Шляхи посилення військової підтримки України обговорили телефоном міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба і держсекретар США Ентоні Блінкен. Глава МЗС наголосив на важливості надання нашій державі танків західного зразка. Серед тем розмови також були подальші санкції проти Росії. І, власне, сучасні танки західного зразка Україна може отримати вже у найближчі кілька місяців. Про це повідомив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Танки Україні вже готові надати Польща, Фінляндія та Великобританія. Що це за танки, розбирався наш Владислав Паливода. Артилерія, системи ППО, легка броньована техніка та снаряди від західних партнерів. Західні союзники передавали Україні і танки, проте тільки радянських зразків. А от важкої сучасної техніки, якої ми так потребуємо, ще не було. Поки не було. Та від початку року ситуація змінюється. 10 січня до Харкова прибуває міністерка закордонних справ Німеччини Аналена Бербок. Перемовини тривають більше 3 годин. Очільник нашого МЗС Кулеба каже, тема танків незримо присутня. 11 січня до Львова прибуває на зустрічі з президентом Зеленським польський президент Анджей Дуда і заявляє, Україна отримає танки західного зразка. Роту танків «Леопард» передадуть у межах формування коаліції. Ми хочемо, щоб це була міжнародна коаліція, і вирішили внести туди пакет танкової роти «Леопард», яка, я сподіваюся, разом з іншими танками найближчим часом вирушить до України. Танкова рота за стандартами НАТО налічує 14 одиниць такої техніки. Танк «Леопард-2» – основний німецький танк, вважається однією з кращих бойових машин. Це сучасні танки, і по суті справи, якщо брати, скажімо так, протистояти їх пострадянській техніці, яка мається на озброєнні Російської Федерації, то по всіх основних параметрах ці танки мають перевагу. «Леопард-2» мають високу надійність, живучість та відмінну вогневу міць. До того ж, ця машина з міцною бронею доволі швидка та маневрена. Виконувати свої задачі може вдень і вночі. Це абсолютно сучасний танк. Чому? Тому що система керування вогнем там оцифрована. Там тепловізійний приціл, там багатоканальний приціл з тепловізійним каналом, тобто є можливість використовувати озброєння і вдень, і вночі, практично на максимальну дальність. Боєприпаси німецького виробництва – це сучасні боєприпаси, які за своїми характеристиками переважають
російські боєприпаси. Такі танки нам може відправити і Фінляндія. Та спочатку ці країни мають отримати дозвіл від Німеччини. Планує відправити в Україну танки і Британія. Йдеться про танки «Челленджер-2». Одні з найбільш важкоброньованих серед західних бойових машин. Їх основна задача – знищити чи нейтралізувати броньовану техніку ворога. Цей танк, він є важчим за інші західні зразки, і це забезпечує йому потужний броньовий захист, по суті справи. Він має таку ж модифіковану гармату натовського калібру, розвинену систему управління вогнем. Це достатньо ефективна машина, яка також може суттєво, скажімо, стати тим ударним кулаком, який забезпечить просування на напрямах наступу. Кількість таких танків, що може отримати Україна, поки невідома. Військові експерти кажуть, що сучасна західна техніка допоможе нашим Збройним силам звільнити тимчасово окуповані території. Після візиту президента України до Сполучених Штатів, от все це, всі ці рішення були прийняті, що Україні треба дати те, що їй потрібно для перемоги і для звільнення території. Це треба зробити вже цього року, не затягуючи. От такий висновок зроблений. І нам дали цю зброю. Це дійсно дуже важливо. Це просто без цього неможливо звільнити територію, без цих танків. Це ще не все, але я думаю, ми отримаємо стільки танків, скільки потрібно. А потрібно їх багато. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний в інтерв'ю The Economist заявляв, що для того, щоб вийти хоча б на кордони 23 лютого, потрібно щонайменше 300 танків. Владислав Паливода, «Ми Україна» марафон, єдині новини. Український ударний дрон з дальністю ураження понад 1000 кілометрів. На фінальній стадії випробувань завісу таємниці привідкрили в «Укроборонпромі». Раніше там опублікували фото частини цього секретного дрону. Він може нести боєприпас вагою до 75 кілограм. Безпілотник уже успішно протестували в повітрі і нині навмисно не розголошують деталей про нього. На сьогоднішній день проєкт з розробки безпілотного літального апарату з дальністю ураження понад 1000 кілометрів та з можливістю корисного навантаження до 75 кілограмів досяг такого етапу, коли про нього ми, на превеликий жаль, говорити зараз нічого не можемо. Три голосування та блокування трибуни. Так Верховна Рада позбавляла мандатів 4 депутатів від ОПЗЖ і ще одного колегу, який сам написав заяву про складання повноважень. Депутати 40 хвилин не могли вирішити, коли ж ставити у порядок денний це питання. Нагадаю, що напередодні президент Володимир Зеленський позбавив громадянства Віктора Медведчука, Тараса Козака, Андрія Деркача та Рената Кузьміна. Їх немає в Україні і кожного з чотирьох звинувачують або підозрюють у держзраді. Те, як сьогодні пройшло голосування, три голосування, представник президента у Верховній Раді Федір Веніславський пояснив тим, що нардепів від ОПЗЖ позбавляли мандатів у повній відповідності до Конституції України, і це є прикладом того, що Україна, як член у кандидати Європейського Союзу, дотримується принципів європейського права. Яка б не була в мене особисто і в моїх колег, і у всього українського народу нелюбов до представників колишньої опозиційної платформи «За життя», але припиняти їхні мандати, дію їхніх мандатів, визнавати їх такими, що вже не є народними депутатами, треба у чіткій відповідності до вимог Конституції України. І сьогоднішнє голосування у Верховній Раді тому дуже яскравий приклад. І достатньо категорично висловився з приводу усіх депутатів від ОПЗЖ секретар РНБО Олексій Данілов в ефірі «Нацмарафону». Він заявив, що це проросійська партія і закликав нардепів відповідально до цього ставитися та розуміти, з ким вони мають справу. А взагалі-то представникам ОПЗЖ немає місця у Верховній Раді, наголосив Данілов. Це люди, які привели до нас сюди війну.
люди, які постійно дбали тут за інтереси Російської Федерації, для яких Путін був куміром. Що вони роблять в Верховній Раді України, коли йдуть кровопролитні бої за нашу країну, мені важко сказати. Я взагалі вважаю, що жоден із них не має права, принаймні морального, на сьогоднішній день знаходиться в межах взагалі Верховної Ради України. Україна сподівається пройти увесь шлях до вступу в Європейський Союз менше ніж за 2 роки. Про це прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив на засіданні Кабміну. За його словами, Україна буде готуватися до безпосередніх переговорів щодо вступу до ЄС паралельно з оцінкою відповідності прийняттям та впровадженням європейського законодавства. Буде сформована переговорна позиція України, яка визначить наші сильні сторони, межі компромісів, як вступ до ЄС вплине на окремі сектори економіки та держави загалом. Будуть сформовані команди переговорників з української сторони, які фахово зможуть обговорити деталі в різних сферах. Це стане підставою для відкриття офіційних перемовин про вступ. Ми розраховуємо пройти цей шлях менше ніж за 2 роки. Рада ЄС весною оцінить виконання реформ Україною для вступу до Євросоюзу. Це буде усний вердикт, а от офіційний письмовий буде оприлюднений вже восени. Про це заявив прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон. Саме Швеція найближчі півроку головуватиме в Раді ЄС і опікуватиметься, зокрема, і цим питанням. Крістерсон також відзначив зусилля України у реформах і наголосив, ставлення в Євросоюзі до вступу нашої держави дуже прихильне. Україні відомо, як і відомо Європейській комісії та іншим європейським країнам, що Швеція віддана тому, щоб Україна зрештою стала країною ЄС, відповідно до правил, які для цього є. Ми також вражені роботою, яку виконує Україна, щоб Європейській комісії доповісти Європейській Раді, є домовленість щодо усної доповіді навесні, а формальна оцінка – восени. Ульф Крістерсон, прем'єр-міністр Швеції. В Україні очікується суттєве здорожчання харчів. Про це вже говорять економісти. Торік вартість продовольчого кошика виросла майже на 40%. Чи варто нам із вами чекати здорожчання вже найближчим часом? Наша Вікторія Дмитренко проїхалася столицею і скупилася на 300 гривень. Що можна купити на ці гроші? Дивимося. Українці ще не встигли оговтатися від святкових витрат, як знову спустошують гаманці в супермаркетах. При тих залишившихся зарплатах, звісно, ціни підскочили. Традиційно базові продукти в кошиках – хліб, молочка, крупи – дедалі частіше сусідствують з найдешевшими суповими наборами. Пані Галина взяла кілька пакувань кісток по 40 гривень. Каже, з такого добра ще кілька страв зготувати можна. Суп, борщ. Капусту стушити можна. От я беру тут з індюка, такі ті саме, я роблю рулет. А ще стають в чергу по дешеву птицю, а в ковбасних рядах навіть біля акційної ковбаси носом крутять, бо дорого. Найдешевші з фруктів – яблука. Чого не скажеш про популярні взимку цитруси. Не поступаються в цінах і овочі. Народ бере всього потрошки, виняток – закупи на родинні свята. Розпитавши покупців в столичних магазинах, іду на ярмарок. А що там кладуть у кошик? За моїми опитуваннями, українці нині відчутно зменшили витрати. За один похід магазин залишають щонайменше 300 гривень. Я сьогодні також взяла цю суму і перевірю, що можна купити за ці гроші на столичному базарі. Оскільки маю слабкість до м'яса, з нього і розпочну. Покупчиня Люда запевняє, в неї гомілки найдешевші – 65 гривень за кіло. Але цінник все одно змінила. Вимкнення світла та робота підприємств на генераторах – от і плюс до старої ціни. У нас експерти кажуть, що курятина буде дорожча. Ну, вона подорожала вже, от десь на скільки? На процентів 10. На м'ясі отримую знижку 5 гривень. Далі бачу гучну акцію на фрукти. Апельсини роздаємо по 50, мандарини 50. На 40 гривень прошу зважити акційного товару. Натомість отримую торбу апельсинів, мандарин та хурми. В подарунок. Ні, гроші не треба. Мальчику купіть кофе. Отак от потрібно домовлятися з продавцями. Економія 40 гривень і маю фрукти. Далі знаходжу на базарі найдешевші яйця по 500. Поруч купую борщовий набір. Цибуля, яку нині не можуть завозити з окупованого ворогом півдня, нині вже за 30 гривень. А от картопля вийшла найдешевша – 10 гривень за кіло. У зв'язку з цим така ціна.
Родило багато. Далі ядки з рибою. Поки обговорюю підвищення цін на рибу, від продавчині отримую бонус. Лососеві черевця в подарунок. Не лежатиму довго зі старими цінниками і помідори, каже продавчиня по сусідству. Те, що я взяла сьогодні по 80, вже найближчим часом може бути й сотню. Зима, дорого все. А це що, імпорт? Імпорт, так? Да? І на останні гроші зі знижкою вибиваю запечене м'ясо. Ну що, витратила останні 40 гривень на смачну качку запечену. І от що маю. Цибуля, картопля, помідори, м'ясо, риба, яйця та фрукти. Якщо домовлятися з продавцями та просити знижок, можна набрати ось такі два пакети продуктів. Вистачить точно на кілька днів. Та що буде з цінами далі? Адже відключення світла на заводах, птахофабриках та робота підприємств на генераторах можуть потягнути додаткові, а десь 15% з наших гаманців. Експерти заспокоюють, різких стрибків не буде, принаймні в найближчий місяць. Поки що точно купуватимемо дешеву картоплю та яблука. Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Вендичанський, «Ми Україна», марафон «Єдині новини». Росіяни вдарили ракетами з вертольота та скинули вибухівку з дрона по Сумщині, повідомляє обласна військова адміністрація. За минулу добу по прикордонню випущено щонайменше 55 ворожих снарядів. У Ісманській громаді окупанти пошкодили будинок, міни втрапили і у городи місцевих жителів. У Білопіллі зруйнована школа та обірвані лінії електромереж. На щастя, обійшлося без постраждалих. Вони переїжджають, перенавчаються і починають свою справу з нуля на новому місці. Тільки на Дніпропетровщині наново відкрились 79 підприємств з окупованих територій. Як рятували обладнання під бомбами та вивозили через ворожі блокпости, як ставали на ноги на новому місці і на яку допомогу можуть розраховувати нині, Поліна Вегера розкаже. Отакі от дирочки прорізаю. Вставляємо лапки і шиємо. Маріупольчанка Христина відшиває іграшкових чайок – символ рідного міста, яке розбомбили російські окупанти. Її будинок згорів вщент, тепер його знесли. Я була в підвалі півтора місяця. Не було ні води, нічого. Неможливо говорити без сльоз. Не було ні води, ні їсти, нічого не було в підвалі. Коли вибралась до Дніпра, скооперувалась із земляками і влаштувалась на фабрику, що переїхала з рідного міста. В Маріуполі обладнання декілька мільйонів гривень. Його під градами, під тими всіми бомбьошками дівчата повозили собі по домівках, хто куди зміг. Моя робітниця, у якої більшість обладнання зберігалося, вона вивезла мені вишивальну машину ту через перевізників, ну, які їздили туди-сюди. Дуже важко було, тому що на Васильівці цій не хотіли випускати. Тобто там, ну, дуже було важко, півдня тримали. Приміщення знайшли завдяки програмі релокації бізнесу. До довоєнного обсягу робіт поки далеко. Та вже мають замовлення, якими пишаються. Це іграшки та пледи для бебі-боксів для маленьких маріупольців. Це 100% після звільнення Маріуполя, якщо буде приміщення. Я дуже сподіваюся, що ми туди повернемося. А ось це вже команда шевців з Луганщини. Обладнання вивезли завдяки держпрограмі. За 3 місяці до окупації рідного Лисичанська. А от приміщення для цеху шукали самі. В Дніпрі якраз на той момент була одна швачка з міста Лисичанськ, з нашого колективу. От, здзвонилися і, скажімо так, у трьох за потреби ринку формували продукти. Тож замість звичних лижних костюмів вирішили шити військову амуніцію. Вчитись довелось з нуля. Прийшлось вивчити, що таке система, для чого вона потрібна, скільки має бути розстояння, як має бути. Ось ці всі нюанси, все вчилось потихоньку, постепенно. Підказували, розказували. Для ЗСУ ми відшиваємо зараз пончо, маскувальні халати відшиваємо. Відшиваємо РПС з підсумками, без підсумків і плетеновський. Та все ж мріють знов шити мирний одяг після перемоги. Загалом за держпрограмою релокації бізнесу на Дніпропетровщину переїхало майже 80 підприємств з 4 областей. Для цього потрібно заповнити заявку на сайті Мінекономіки. Далі чиновники працюють вже на місцях.
Шукаємо вільні площі, приміщення, оренду їх. Ми забезпечуємо розселення співробітників, пошук персоналу, підключення комунікації, тощо. Одним словом, все, щоб підприємство якнайшвидше стартувало. Інвестують у допомогу українському бізнесу іноземні компанії. Так, американська організація USAID на релокацію підприємств надала минулоріч $1.5 мільйона. Цьогоріч є ще більші гранти від Європейського банку реконструкції та розвитку та німецького товариства GIZ. Отримати їх можна, заповнивши заявку на сайті. З Дніпра Поліна Вагера, Євген Лопатніченко, «Ми Україна», марафон «Єдині новини». На Дніпропетровщині викрили ще двох антиукраїнських інтернет-агітаторів. Житель Кривого Рогу розповсюджував в соцмережах дописи з підтримки окупації України. Як виявилося, чоловік неодноразово виїжджав на заробітки до Росії. Також затримали жителя Дніпра. Працівник логістичної компанії постив в інтернеті заклики до підтримки так званої спецоперації, називав українців фашистами та виправдовував збройну агресію Кремля. Обом прихильникам руського міра повідомили про підозру. У Львові художник з Парижа Крістіан Гемі намалював мурал з прикордонником, який прощається з коханою на Краматорському вокзалі. Це реальні люди. Пару засняв на третій день повномасштабного вторгнення фотограф Associated Press. Світлина стала символом героїчного кохання під час війни. Згодом мурал з українською парою з'явився на стіні Литовської військової академії у Вільнюсі, а тепер у синьо-жовтих тонах його можна побачити і у середмісті Львова. В Україні роботи Гемі є на зруйнованих будинках Бучі і Гостомеля. Що їхнє фото стане таким популярним, вони не здогадувалися, розповів телефоном прикордонник Віталій, який досі служить зараз у Краматорську. Каже, за 10 місяців війни їхнє життя змінилося кардинально. Його кохана Альбіна, з якою прощався тоді на вокзалі, вже повернулася в Україну з Польщі. Навесні вони одружилися онлайн, а потім обмінялися обручками і наживо. Молодята упевнені у перемозі України, звісно, і наближають її понад усе. Ми були повністю зайняті цим моментом прощання. Було не до оточуючих. Буквально там через тиждень вже, мабуть, ця світлина виплила з них, ну а далі вже за кордоном. Це була несподіванка. Дружина зробила нам обкладинки на документи з принтом цієї фотки. Збирає на бронежилети для військових та собі на ковбасу. На Черкащині живе кіт-волонтер. Місцеві зробили йому з картону хатинку біля церкви, а згодом змайстрували й дерев'яний будиночок. Поруч поставили банку, яку збирали гроші для ЗСУ. Та якось жартовник викрали. Що було далі, Олексій Керман розкаже. Кіт в дозорі перебуває на бойовому чергуванні. Від свого будиночка Васька ні на крок. Минулої весни він оселився біля церкви. Хтось поставив котові картонну коробку, та Вадим змайстрував дерев'яний будиночок. Кіт відомий далеко за межами Стеблівки, адже збирає собі на ковбасу і на амуніцію для солдатів. Поруч з його будиночком була банка, куди люди кидали гроші на ЗСУ. Та одного вечора її поцупили. Щоб убезпечити пожертви від крадіїв, на табличку причепили QR-код. І ми коту зробили електронну банку, монобанку. І так кіт став волонтером. Гроші з електронного рахунку витрачають на пошиття бронежилетів та закупівлю надміцних пластин. Роблять на Вінниччині, а готові комплекти збирають у Житомирі. Бронежилет важить 9, а не 17 кілограмів, як звичайний. В кишенях – дитячі малюнки та молитовник. Калашников не бере, Мосіна не бере, тому це ми гарантуємо, що це максимальна якість. Від початку війни волонтери пошили та відправили понад 800 бронежилетів в усі куточки України. Замовляють їх не лише військові, а й рятувальники, які розміновують звільнені території. Все, що вони відлічалися, відрізнялися від тих, які у військових, ми їм зробили чорні, без розвантажувальних елементів. У свою електронну банку Васька зібрав вже кілька тисяч гривень, які волонтери витратили на амуніцію для військових.
Донатами коту допомагають і небайдужі. Наприклад, вчительки одного з сіл Житомирщини зібрали майже 50 тисяч гривень і віддали їх на пошиття бронежилетів. Волонтери жартують, мають свій закордонний ленд-ліз. Їхні друзі з Америки щомісяця переказують $500, щоб наші солдати були надійно захищені. Олексій Керман, Дмитро Кабак, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».